Презентація психологічного трилеру «Твій погляд чи очі Осан» Андрія Любки відбулася нещодавно в Черкасах. У першому реченні цієї книжки п'яний суддя на пішохідному переході в Ужгороді ввечері збиває дівчину насмерть і після цього не настає жодного покарання, чоловік вирішує помститися і починається гонка. Письменник розповів про символічність сюжету, адже у книзі порушується гостра соціальна проблема. Мені хотілося, щоб книжка була як фільм, і щоб фінал цього роману був приголомшливим, так? Щоб він дивував читача, якоюсь мірою вивертав його назовні, якоюсь мірою вчив про те, що стереотипи і це річ така дуже слизька, на яку не можна опиратися, і світ не є чорно-білий. Людмила Фік поділилася планами стосовно майбутніх зустрічей із письменниками. Ми практично не будемо запрошувати авторів самі. Запросити автора – це величезна відповідальність, і потрібно, незважаючи на те, що ми працюємо в Черкасах вже 7 років, потрібно дуже, дуже прораховувати кожну зустріч. Андрія запрошуємо вже 2 роки, запрошуємо з віршами, запрошуємо з книжками. І Андрій просто пам'ятав ці постійні зі мною переписки, тому, бачите, він розумів, що з новою книжкою ну просто зобов'язаний бути в Черкасах. Студентка ЧНУ Анна Іщенко на зустрічі вже вдруге. Вона розповіла про свої враження. Мені подобається те, що це автор дуже з такими глибокими думками, і коли читаєш його от книжки, то справді ти в них дуже сильно занурюєшся, дуже сильно переймаєшся тою атмосферою, яку створює автор. І мені подобається те, що автор, коли розповідає про свою книгу, він про неї розповідає з такою душею. Тобто це не просто презентація проста книжка, а це дійсно презентація того свого продукту, який створюється досить довгий час. Над сюжетом працювали Наталія Кузнєцова, Дар'я Роженкова, Ірина Кіреєва та Олексій Мойсієнко.